Львів'яни під куполом міністром культури, молоді та спорту, призначили Володимира Бородянського, що народився у новому роздолі на Львівщині. Його міністерство об'єднало в єдину структуру відразу три відомства: мінкульт, мінспорт та мінінформполітики. До слова у політиці він новачок. Бородянський 15 років очолював один із українських телеканалів, що належить бізнесменові Віктору Пінчуку. Та це ще не все. Верховна Рада призначила нову очільницю Мінохорони здоров'я Зоряну Скалецьку. Народилася у Львові. Тут і здобула середню освіту. Далі вчилася у києво Могилянці. Отримала ступінь доктора наук в університеті Марії Кюрі у польському Любліні. Додав напередодні журналісти одного із видань зафіксували СМС-переписку на телефоні Михайла Радуцького, засновника приватної клініки та депутата від Слуги народу. Він обговорював. Претендентів на посаду керівника мозу і назвав Скалецьку своєю людиною, і у нецензурній формі заперечив, що Уляна Сопрун залишиться у міністерстві.